Львів'яни поїхали у Донецьк на велику бійку. Клуб із міста Лева Real Fight Promotion вирушив у столицю Донбасу, де 27 липня відбудеться турнір із боїв К1 West Fight 4. Окрім рейтингових поєдинків, спортсмени розіграють три гран-прі у категоріях до 70, 77 та 84 кілограмів. У двох легших категоріях битимуться львів'яни Олег Віваль та Василь Федорич. Також у рамках шоу на глядачів чекає супербій за звання чемпіона світу у вазі до 86 кілограмів. Однак наші земляки участі у ньому не братимуть.